Друзі, всім привіт, Михайло Кривошиєв з вами. Сьогодні зранку їхав з Києва в своє рідне місто Тараще. І накипаю в Білій Церкві, був зупинений капралом Кудрявцевим за те, що в мене не горіло ближнє світлофар. Виїжджаючи з Києва, реально вмикав, потім заїхав на заправку і заправщик попросив світло вимкнути. І виїжджаючи, реально забув. Самого капрала не зафільмував, тому що поспішав і був налаштований, що якось мене, чесно зізнаюсь, швидко відпустять. Проте капрал зупинив, перевірив документи, причому кажу, та документи в порядку, вони в багажнику в сумці лежали. Наполіг на тому, щоб я їх дістав, показав, продемонстрував, навіть страховий поліс перевірив. Потім попросив, щоб я вмикнув світло. Ближнє, противотуманні фари, перевірив, чи справні світові прилади. І потім попередив, щоб я був уважніший, і відпустив. Чесно, я цього разу, думаю, зараз віддам документи прямо в руки і подивимося, що ж буде. Чи складуть постанову, чи не складуть. Якось так. Коли, для прикладу, навмисне світло не вмикав, тоді так. Цього разу, дійсно, поспішаючи, забув вимкнути. Але тим не менше, рахую, реакція капрала достойна, відповідна, не сварились, швиденько, все, він каже, покажи документи, затримувати не буду, перевірю світло і вмикнете, і поїдете. В принципі, що я і зробив, не сперечався, не просив, там, знаєте, як завжди, я люблю докази, то, сьо. Цікаво було подивитися, що буде, якщо не сперечатись поліцейськими, і поліцейський мене сказав, що не впізнав. Прізвище ніби десь чув, коли знайомився з документами, але не впізнав. Хочеться вірити, що він абсолютно з усіма водіями так спілкується. Тому четвірочка, тверда четвірочка капралу Кудрявцеву. Якщо для нього, звичайно, щось моя оцінка значить, то тверда, міцна така четвірка капрала. Ви один з небагатьох, хто може заслугувати в нас таку оцінку. Друзі, дякую всім за увагу. Зараз коротенько подивитесь відео з реєстратора, послухайте розмову. Підписуємось, коментуємо. До нових зустрічей. Добрий ранок, каюсь, виїхав з Києва, чесно, так, завтикав. Да. Я устраняю все, так. Да. Лічить вижня, ну, пане, все, документи. Документи в багажнику, документи в багажнику. Що? Документи в багажнику в сумці. Доставайте. Постанова буде, так? Да? Не факт, якщо з документами все гаразд, то не буде. Хорошо, все гаразд. Страховку я не найду щас. Та ж можете подивитися по базі, є страховка чи нема. Може світло вимкнув. Машина хороша. Та, господи, цій машині 10 років. Вона стоїть чуть-чуть дорожче, ніж лачеті. Господи, що всі за цю машину? Я з вами ще не знайомий. Ні, тут чесно завтикав, чесно кажу. Так, все, дякую.